Як ми знаємо, вже Захід чимало санкцій запровадив проти Росії. Коли ми побачимо реальну дію цих санкцій? Адже в Кремлі досі заявляють, що жодних наслідків для російської економіки санкції не завдали. Ну, це очевидна маніпуляція і брехня. Власне, на брехні стоїть вся російська державність з самого початку її виникнення. Тому я думаю, що тут йдеться, власне, про кілька місяців. Чому так, власне, я думаю? Тому що це не лише моя думка, а тут я посилаюся на думку, в тому числі, і російських економістів, які стверджують, що, насправді, пік цих економічних санкцій прийдеться приблизно на весну цього року. Дивіться, вже навіть з того, що ми бачимо по такому показнику, як експортні мита, які російський бюджет отримував від експорту нафти. От вони зараз за період з грудня місяця до сьогодні впали на 40%. Це означає, що це ж тільки початок, а 5 лютого, коли нафтові санкції набудуть цього повного, так мовити, масштабного вираження, то ситуація тут посипеться ще більше. Не працює фактично повністю автомобілебудування Росії, не працює літакобудування, не працює дуже багато інших галузей, які були ключовими для російської економіки. А це все накопичується, і ці побідні реляції, які ми чуємо періодично з Москви, про те, що на нас це не діє, це спроба в черговий раз заспокоїти своє зазумбоване населення і зробити вигляд, що все окей. Я думаю, що весна, початок літа будуть тими критичними місяцями, коли російська економіка почне реально відчувати загрозу, не зупинки. Тут ми теж не повинні передавати кутімеду і казати, що російська економіка зупиниться, але серйозного спаду і стагнації. А стагнувати, як ви розумієте, можна ж довго, це процес не одноденний. Але це означатиме, що Росія буде поставлена в такі умови, коли все менше і менше в неї буде можливостей для фінансування війни.